10-та година. У Шахтинському лісі розпочали обласні змагання з велоспорту. Участь бере вимушена переселенка з Харкова Ксенія Дегтярьова. Дівчині 9 років. Мені дуже сподобається велоспорт, тому я вирішила піти на змагання. І я розчитую на перше, друге або третє місце. Ярослава Стасюк на змагання приїхала з Харкова. Вирішила брати участь в змаганнях, бо ніколи тут не була. Це цікаво і для общого розвиття. Ну, я вже 5-й рік тренуюся, брала багато в різному і шосе, і байк, і трек. Об 11-й розпочали чемпіонат України з велоспорту. На змагання до Ужгорода з міста Черкаси приїхав Ростислав Циран. Хлопець займається цим видом спорту впродовж 10 років. Ну, це чемпіонат України. Сьогодні індивідуальна гонка, а завтра буде командний чемпіонат в груповій гонці. Тут уже я третій раз, але я знаю цю трасу і буду намагатися перемагати. Дуже важкий вид спорту, дуже витривалий. На цій трасі дуже технічний вид, це дуже технічна траса ця і вимагає високої підготовки до змагань. Павло Лукан – майстер спорту міжнародного класу. На змагання хлопець приїхав з Чернівців. Скільки разів я тут, то це вже, напевно, 6-й чи 7-й рік. Не підряд, були роки, коли я пропускав змагання в Ужгороді, але да, 6-й чи 7-й рік. Так само на цій трасі, раніше ще проводили гонки в Ужгороді на кар'єрі, але зараз в Шахтинському лісі все подобається. Траса в Ужгороді – одна з найкращих в Україні. Багато технічних елементів, так і підйоми, і фізично є де попрацювати. Велоспортом я займаюся більше 10 років вже, і дуже багато стартів, як і в Україні, так і за межами. Міжнародні старти, чемпіонати Європи і світу, тому трохи досвіду є. На змагання до Ужгорода приїхали 13 команд, це 110 учасників, розповів головний суддя Олександр Мальник. У нас приймають участь всі вікові категорії, це від юнаків 13-14 років і старше до чоловіків. Для молодших категорій траса трошки легша, коротша, для старших вже вікових категорій траса максимально довга, це 4-7 кілометри, траса має коло, а у молодших 3 кілометри. Сьогодні у нас проходить індивідуальна гонка на час, вони йдуть всі одне коло, молодші, старші йдуть два кола. У нас приймають 11 областей: Чернівці, Одеса, Дніпропетровськ, Харків, Волинська область. Ну, майже всі області, ті, що розвивають маунтинбайк в Україні. Олександр Мельник пояснює, чому 19 квітня у Ужгороді провели обласні змагання з велоспорту та чемпіонат України. Чемпіонат Закарпатської області. Їдуть тут діти трошки молодшої категорії і діти трошки старші, які можуть їхати чемпіонат України, але вони просто ще не дуже підготовлені, тому тренера вирішили їх, щоб вони прийняли в області, подивилися, як трасу можна долати, проходити, і подивилися на дорослих тих дітей, чоловіків, які будуть приймати участь у чемпіонаті України, і в них щось навчилися, побачили. От. Чемпіонат України з велоспорту в Ужгороді буде тривати до суботи, 22 квітня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.